Сьогодні, я вважаю, ганебно за допомогою провокаторів, які мають своїх кураторів, можливо, навіть і в цьому залі, я не буду зараз ні на кого навішувати ярлики, але тим не менше, нашого бойового побратима, провокуючи на ганебні дії, вішаючи на нього ганебні ярлики, сьогодні перепинили по дорозі до Верховної Ради. Я хочу наголосити, що наш побратим Савка Іван Іванович лише нещодавно став депутатом Верховної Ради. Я хочу наголосити, що він 38 років знаходиться на службі в Збройних силах України. Я хочу наголосити, що він учасник АТО, учасник бойових дій, учасник бойових операцій, миротворчих місій. Якщо хтось хоче і думає собі, що буде мати право вішати ярлики, провокувати бойових хлопців на різні ганебні вчинки, я попереджаю, не треба цього робити. Маєте сміливість, прийдіть і вибачіться перед нашим побратимом. Цей ролик зараз розганяють з ганебними гаслами і так далі, які в YouTube зараз виклали. В одних є думка підтримати законопроект, в інших є воля не підтримувати і думка не підтримати законопроект. Нас люди вибирали, ми відстоюємо кожен свою позицію. Але заставляти, нагибати, вішати ярлики нікому не дозволено. Тут люди пройшли війну.